Вулиця Келицька, вулиця Монастирська, 5,9 за 120, грубо кажучи. Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас четвер. Такий день, що, в принципі, являється самим тухлим днем в таксі. Подивимося, що в нас вдасться заробити за приблизно 3 години праці. Того, що... Чого 3? Того, що сьогодні потрібно трошки більше попрацювати на стройці. Саме того я поїду, загружуся матеріалами на центральному ринку і поїду додому десь приблизно о 12:30, десь в першій годині. Коротше, до першої години, мені здається, ми можемо працювати. Ну, можливо, не до першої, десь навіть там до 12:30, того, що в час вже потрібно бути в стрижівці. Ви бачили, яке прийшло перше замовлення, друзі. Проїжджав я в окружну з моїм постійним клієнтом, і десь, коли виїжджаєш з стрижівки, вискакуєш на окружну направо, метрів ще, може, 500 проїжджаєш прямо, і там навіть дорожники якісь стоять, зішкрібають з асфальта, коротше, діч ту, яку, може, чули, може, не чули, коротше, ванізм такий стоїть по окружній, саме в тій точці, що просто люди, в яких дуже слабкий цей, ну, коротше, рвотний рефлекс, вони 100% будуть ригати. Я то єлі стримувався. А той ванізм 10 років назад, який був на Сабарові, він в долю не падає тому запаху, який зараз стоїть на окружній. Хто не бачив, вставлю відео, побачите, через що цей запах. Це якась дохлятина, чи це, не знаю, що це таке, якісь потроха курки, чи... Не знаю, коротше. Ну, в общем, от така от хрень їхала і розсипала по всій дорозі рештки. Коротше, я їхав, що це таке? Ну, прям не. Посипалось, пиздец. Так, 118 гривень було до сплати. Дали без здачі, там, коротше, 4 гривні чая получилося. Друзі, хочу вам показати дещо. О! На силу я її, коротше, взяв з собою. Це означає, що сьогодні оця ручечка буде замінена на новесеньку. Ручечка новесенька теж там лежить. Оце я вже не буду трогати, друзі, того, що вже, в принципі, діло йде до зими. І зимою вже ж так не будеш кататися, оце з рукою цією вивішеною. Так що не буду розбирати карту. Та й, скоріше всього, там проблема якась, типу, сложна, і мені треба буде там все розкорочити, а я щось не дуже хочу цим займатися. Та й на це, типу, і часу немає. Я вчора хотів цим зайнятися, але вчора заливав стяжку по маячкам, то теж зайняло, коротше, немерено часу. І ще одне, то, що я загрузив, мені загрузили, верніше, цих 5 мішечків піску, 3 мішечка, блін, треба було сюди їхати, протупив. 2 мішечка цементу, і потім, коли вдома я це все вигружав, якось так, знаєте, воно всередині машини, ну я вам показував, як воно було розташоване, і щоб його підняти, треба була мені отака от, виходить, спина на, ну коротше, я то все піднімаю з рівненькою спиною, поняли? А тут, виходить, з середини машини ти ніяк не можеш рівненько спину. І от така от хрень була, і я отак от її витягував, все витягував, витягував, коротше, і довитягувався. Поясниця зараз в мене болить так, що просто немає слів. Я надіюсь, що вона так довго не буде боліти, що це загострення пройде за дні 3. Сьогодні піду на волейбол чи не піду на волейбол, не знаю. Ну, коротше, вчора вкоїв собі таку цяцьку. І навіть от зараз по нерівній дорозі їду, і кожен раз поясниці, коротше, болить. От такі ми вже старі, коротше, робимося. Десь щось не так підняв, десь щось не так спину поставив, і все, вже схопив обострення. Так, десь сюди можна проїхати, буде чи ні? Наверно, що да, це зараз. Тут наліво, потім ще раз наліво, коротше, і по кругу, так і ми і поїдемо. Ну, нічого, можливо, навіть сюди краще було би, чим тими вуличками їхати.
все, забираємо людей і прямуємо на Соборну. 76 гривень до сплати. Показали, що він в мене їде своїми задніми фонарями, бляха. Так, і наступного замовлення у нас немає, як і немає кофів. Трошечки кофе по Ватутіна є. Чехова, Ватутіна, отам кофе. А тут остальна часть міста без кофів. І це печально. Будемо трошки зараз ще підрубати Uber. Я вже не бачив від нього замовлення дуже-дуже давно. Люди вже роздуплилися, коротше, і вже немає замовлень взагалі по Uber. Коротше, можна офіційно сказати, що він помер. Хоча я ще ні разу не чекав замовлення по Uber більше, ніж 5-10 хвилин. Да. Коротше, копів на Соборній, друзі, дуже дохіра. Я поки завершую зйомку. Пам'ятаю, друзі, такі часи, що реально ти приїжджав на Соборну, паркувався от в цьому ряді і чекав замовлення 5, 10, 15 хвилин. Сидів, курив я ще в той час. Потім пілік-пілік, там від скайпарку чи ще з якоїсь точки на Соборній, забираєш людину, везеш на старе місто. На старому місті сидиш або півчаса, або вертаєшся обратно на Соборну, встаєш цей ряд і опять так же ж по кругу катаєш людей. Не було других якихось таких, ну не було так як зараз. Це зараз я зараз їду і вже десь хвилини 4 немає замовлення, а колись це було нормою. Колись ти собі після якогось клієнта завжди шукав місце, де приткнутися і тупо сидиш і чекаєш. Чекаєш, чекаєш, чекаєш. Дай Бог, щоб такі часи не повернулися, але я щось бачу, що все до цього йде. Ну, таке, яке все. Зараз відкриваєш 838 і 100% їдеш. Дивіться, зараз я вам покажу. От нема в нас зараз замовлення по Uber і по Bolt. Просто відкриваємо 838. І вибираємо Ланос. Просто включаємо. Ну, так, щоб дивитися ефір. І беремо з вулиці Визволення на вулицю Винниченка. 1 кілометр подача. А, ну не беремо, ладно. Не беремо, бо тому що є таке, що замовлення недоступне для заявок. Таке буває частенько. Хорошо. Виставляємо 1,4 магніт. Вімкнути магніт. І поїхали шукати. Найближче до нас замовлення, навіть якщо ми не хочемо просто стояти і чекати його, то вже є за 3,5 кілометра від нас. Ну це трошки далеко, так що краще почекати. Да. Хотів блатанути, коротше, що 838 завжди є заказ. А оказалось, що ну трошки далековато. 3,5 від нас це трошки далековато, да. На Соборній тут хер де приткнешся. Та вся полоса була забита. Тож приходиться ось так мандрувати, не стояти на місці. Десь там трошки підстояли, там трошки підстояли. І чекаємо замовлення. А його нема і нема. Це що таке? Це ж якийсь брідняк вже починається. Так, куди б це нам петлянути, щоб оце не кататися довго? Чи може давайте крутнемося та й поїдемо в обратному напрямку? А що робити? Потихесенько, так коси попалим газочок. Ой. Ну тако попалити газочок теж не цікаво. Давай вже щось приходь від якогось скайпарка, що ж немало ж людей там. Капець якийсь. Uber, Bolt. Давайте щось робіть. Ні, ну щоб був ще уклон, то 100% не сидів би. Вже в уклон би зайшов би, вже б в уклоні щось було б 100%. Так, приткнутися тут чи не приткнутися? Давайте приткнемося буквально на хвильку. Немає цих челіків в костюмах?
з планшетами. Інспектори з паркування яких начебто немає. О, блін, поясничка. Капець, ну ладно, якщо щось прийде, то зразу вже включусь. Довго я там не стояв, друзі. Отут такий знак цікавий. Зупинка заборонена. Верніше, стоянка заборонена. Тобто не зупинка, стоянка заборонена, а саме стоянка. Тобто до 5 хвилин можна тут постояти. Типу, якщо що, то ми щось тут обслуговуємо, цей готель, там забираємо людей і так далі. Ну і біля скайпарку близько, і біля Макдональдса близько, і біля башні близько. Коротше, надіюсь, що хоча б за цих 5 хвилин, зараз 48 у нас, значить, в 52 мені треба буде спетляти звідси вже. Я пам'ятаю, що доколупалися були копи. Я кажу, що я тут, типа, стою менше, ніж 5 хвилин, 2 минути я стою. Він каже, а якщо ми зараз витягнемо відеозапись, каже, з камер, бо тут камери повсюду, і ви тут довше, ніж 5 минут. Я кажу, хорошо, давайте, витягуйте. Ну, типа, знаєте, на увірених щах таких сказав йому, і все, і він мене відпустив, коротше. Я свій поїхав далі. І це ще було, може, я знаю, рік назад. Глушимо машину і сидимо, ждемо. Проспект Коцюбинського, 53, вулиця Шостотріччя, 1,7 подача, 5,6 за 90 чимось. Можна брати. Так, Коцюбинського, 53, що це в нас таке? Це в нас, виходить, будівельний технікум, чи університет, чи що воно там таке. Добре. Виходимо з цих всіх. Пабло Ескобар, тільки що читав твої коменти насчет страховки на Hotline Finance. Ти кажеш, що це вигодно тільки мені, що там дорожче, ніж в обичній конторі колись. Коли я для себе поняв, що Hotline Finance дешевше набагато, то я купляв страховку. Там у нас в Стрижівці була така жіночка, коротше, яка продавала ці страховки. Вона постійно дзвонила, що у вас закінчується страховка, тири-пири, коротше. І на той час, коли я завершив неї купляти, ціна страховки була приблизно 550, так десь 600-700 гривень. І коли вона мені дзвонить, каже, у вас закінчується страховка, типа продліть, я кажу, а ну просчитайте мені. Я їй всі дані сказав, типа все, вона мені каже 750. Я кажу, хорошо. І потім щось, це вже цей Hotline Finance вже був на слуху. Я думаю, та зайду подивлюся, а які типа там ціни, коротше. Я заходжу, фільтрую типа від дешевих до дорогих. Там ще ставлю, коротше, якісь пільги для пенсіонерів, але потім, коротше, роздупляються, що ці пільги для пенсіонерів, вони мені не канають, того, що ця страховка, вона працює в тому разі, тільки якщо цей пенсіонер їздить, поняли? Тобто, якщо там страховка взагалі, там щось, я щось нажав, там щось було 300 чимось гривень страховка з цими пільгами для пенсіонерів, но прикол в тому, що я, якщо десь попаду в якусь хрень, то якщо я не був за кермом, то мені страховка типа не передбачена. Тому що якщо пільги на пенсіонера, то саме пенсіонер, коротше, має бути за кермом і типа отака фігня має бути. І я такий, ого, ні, зразу ж забрав звідти галочку, що пенсіонер, що типа немає ніяких пільг. І фільтранув, коротше, по цих самих менших, і я пам'ятаю, що було менше, ніж 500 гривень. І я ще ввів промокод, і там щось вийшло 450, чи що, щось таке, коротше. Чи 499 було, чи 490 там з копійками, коротше. Я ще й промокод ввів. Тоді, я пам'ятаю, це був від Арчелов промокод. Тоді не було, що в відсотках воно, а було в конкретній сумі. Тоді 50 гривень, вроді би, можна було на любу цю страховку скинути. І я ввів, коротше, цей промокод, і мені ця страховка обійшлась 450 гривень, що я ще
зайду за, ну, типа, у мене ж цей аккаунт, він єдиний, і там, типа, в історії є оці всі страховки. Я зайду, спеціально вам скину, короче, відео і покажу, скільки страховки стоїли, які я купляв в якому році. І там ви побачите, яка ціна була реально цих страховок. І з тих пір я поняв, що реально, типа, в цій баришні я страхувався 750, вона мені назвала, короче. І та ж сама страховка, я ще не пам'ятаю, чи ТАС, чи Оранта, чи щось таке, коротше. І та сама страховка, якою вона страхувала на Hotline Finance з цими всіма знижками, мені стала в 450. І виходить, франшиза 0, вся ця херня, все, типа, чотенько, но ціна, типа, почти в два рази нижче. І з тих пір я зрозумів, що це нормальна штука. Типа, це не реклама, нічого, ну, типа, це відповідь на коментар. Пабло Ескобар. Можливо, зараз щось помінялося. Треба буде зрівняти заново, типа, ну, знайти страхову, яка в нас є, і потім знайти її в списку, щоб чекнути. Оце, мабуть, я десь на днях цим і займусь, друзі. Спеціально покажу вам якусь страхову, знайду у нас в Вінниці, фізично зайду, прочитають мені на мою машину страховку, а потім зайдемо на Hotline Finance і прочитаємо, типа, там. Ну, тоді було реально жорстко. Да, можливо, вони тоді тільки починали, і була така знижка, і так дешевше. Ну, зараз теж, друзі, страховка ж дорога. Я от просчитую з франшизою, з цією херньою, сама дешева страховка зараз 800, чи там 700 з копійками гривень. Цього поліція, коротше, чиліка переводить через дорогу. 800 з чимось гривень, саме дешево. А якщо вже вибрати франшизу, там доклад всякий, то буде дорожче, звісно. Ну, на конторі це було б ще дорожче, розумієте? Так, от моя клієнтка вже стоїть, все, забираємо її. Відвіз дівчину на цей вход, вона трошки раніше вийшла, побачила, що пробочка якась маленька, каже, можна тут вийти? Я кажу, да. Та й вона собі вискочила, коротше. Так, друзі. А ми розвертаємося, тому що в нас є наступне замовлення. До речі, за це замовлення було 96 гривень до сплати. А тут з Келицької на Сонячну 3,6 кілометра за 76 гривень. Тобто більше, ніж 20 гривень за кілометр. Не знаю, можливо, там якесь собаченя там, чи кішка на руках, воно не пише. Але тариф похожий на саме такий, того, що він був базовий, без кофа. А базовий без кофа, здається, трошечки дешевший. А тут якийсь доп є. Це точно не доставка, бо воно писало би delivery. Можливо, я ж кажу, що якась кішечка або песик. Ну, зараз вже будемо бачити. Нам Артем розкаже або покаже. Все, їдемо. Я понял. У вас на карті показано через дорогу просто. Все, розвертаюсь, їду. Вінницький аграрний університет. Як мені звідси вибиратися, друзі, коли в ефірі 838 тільки 4 замовлення? Я не знаю. Болт. Теж без кофів. Запускаємо ще Uber. І потихесенько рухаємося в бік електромережі. А там будемо мати надію, що прийде щось не з зодчих, а десь поближче, з Миколаївської там, чи ще звідкись. Добре. Приходить ось таке. З Корольова на Хмельницьке шосе. Виходить 5 за 100. Через те, що це подача з-за міста, певно, такий тариф. 5 за 100. Ну там 4 з чимось за 100. Ну коротше, можна їхати, я думаю. Карта показує, типу, що мені треба розвертатися, але я знаю, що сюдою краще буде проїхати. Ну не прийшлось довго чекати, друзі. Бачите, відтягнувся навіть не до Сатурна. В планах було вже зараз поміняти ручку, бо думав, що не буде ніякого замовлення. А бачите, як вийшло. Получилося, що є заказик. Так, десь, можливо, після цього замовлення нам залишилося працювати ще десь півгодинки.
Можливо, я ручку займусь перестановкою ручки після цього замовлення. Так, ще хотів пару слів сказати про оцю короночку. Мені колись клієнт попався, це десь ще роки два назад, і він розказував, каже, оцю короночку до кінця збираєш і будеш мати чіткі закази, каже. Пріоритет, всі діла, коротше. Щоб дозібрати цю короночку, це оці от показники, автоприйняття, доїзд, оця вся фігня, вона вся має не з ефіра вибирати замовлення, а саме по магніту. І тоді апається оця от короночка. І вона обновляється кожну неділю. Тобто в понеділок короночки в тебе немає, і ти, наприклад, за понеділок і вівторок назбираєш собі короночку. Хто перший назбирав цю короночку, в того, типу, такий пріоритет в замовленнях написано. І як він казав, типу, що чіткі закази кидає сразу тобі, ну, мені щось слабо віриться в це. Все одно має бути авторозподілення таке, що найближчий до клієнта таксист получає це замовлення. Іначе воно би так працювало би, що були б такі подачі нереальні, що капець. А так, більш-менш, все настроєно так, щоб були подачі найменші. Все, їдемо, забираємо людей. Так, друзі, коротше, тільки що записав відео і побачив, що воно пишеться в режимі повільно. Ну, поняли, слово-мо. А це означає, що то, що я записав, воно все до сраки. О, їде трамвайчик їде, і я їду, і всі їдуть, коротше, треба бігом їхати. Так, пацанчики, дайте я проїду. Ти не хочеш дати мені? Так, моргну, все, їдемо. Всім подякував за проїзд. Коротше, хотів сказати, що наступне замовлення у нас чотенько, по феншуйчику. Зараз без 15.12, нам треба їхати вже на центральний ринок. І це замовлення якраз на Батоську. А Батоська – це район муніципального ринку. Тобто там 2 метри і центральний ринок. Ну хіба це не чітко? Чітко, правильно. Треба зараз перевірити, чи я не записував всі останні відео в слоумо. Бо якщо це були слоумо, то це фіаско, друзі. Так, перевіряю. Так, 88 було до сплати. Дали 100. Дівчина вийшла з цієї сторони, якраз по путньому напрямку. Але я побачив, що мітка з тої сторони. Я питаю в неї, а куди вам, на яку сторону? Вона каже, та, ставайте вже тут, типу. Та й в нас і пройдеться. Нічого страшного, в принципі. Ще один момент, друзі, що переігралось, коротше, трошки все. І мені можна поїздити буде ще годинку. Так що ловим наступне замовлення. Взяли наступне замовлення, не прийшлось довго чекати. З ТЦ Алібаба, що на центральному ринку, попрямуємо на Максима Шимка. 3,2 за 70. Як бачите, що якщо брати всі замовлення десь приблизно 3-3,5 кілометра, 4 кілометра, то вони всі гарно вартують. Приблизно виходить у нас практично по 20 гривень за кілометр. Це економ. Прикольно, прикольно. Я то думав, що це такі якісь замовлення там з тваринками і так далі. А це звичайний тариф, такий економ. Так вартує. Практично по 20 гривень за кілометр. Але вже якщо їхати 6-7 кілометрів, то там вже йде на спад тариф. Стає вже десь 14 гривень за кілометр і так далі. Ну, добре, що у нас нема таких супер дальніх якихось відстаней. А, блін, пропустив поворот. Ладно, повернемо на слідуючому. Що у нас немає таких поїздок, в середньому у нас виходить, так і виходить, десь 3-5 кілометрів у нас виходить в середньому. Да. Надо буде якось підрахувати за день, які поїздки ми возимо і що в середньому вийшло. Хоча це можна зробити і по-другому, просто зайти в Bolt
і подивитися в статистику, відібрати хоча б 20 замовлень і визначити середнє арифметичне. Ну, мені здається, так воно і буде, десь приблизно 5 кілометрів. Разом з подачею буде 6 кілометрів. Ну, ось така ось середня поїздка у місті Вінниця. Напевно, в Києві там під десятку, якщо не більше. Хоча я можу теж помилятися, не знаю. Ну, мені здається, що там побільше, ніж у нас. Середня поїздка по дистанції. Так, сьогодні у нас четвер. І ззаді ринку, в принципі, не має бути такого аншлагу. Я сюди поїхав. Алібаба. Так, це якраз я нормально сюди поїхав. Головне приїхати ось не цю вуличку, а яка йде після наступного перехрестя. Щоб там було, не було сильних заторів. Добре, їдемо. Знаходимося ми на углу біля Алібаби. І дивіться, який прикол. Мітка стоїть ось тут. Типу, виїжджаємо і потім направо, і десь там наші клієнти. Але де вони знаходяться на самом ділі, то Бог його знає. Походу, де вони вже йдуть, підходять, да. Так, друзі. Відвізся людей до АТБ на Шимка. І є наступне замовлення. Зливка Лук'яненка на вулицю Гоголя. За, здається, 7 за 100 щимось, коротше. 7 за 120, щось таке. Ну, прикольно тим, що в центр не прийдеться їхати десь на Вишеньку, звідти не прийдеться шукати щось вже знову до центрального ринку, того, що 25 хвилин першого зараз вже, поки ми заберемо цих людей, поки ми туди під'їдемо в центр, поки розвернемося, в першій годині треба вже бути на ринку. Коротше, якраз, в принципі, нам це замовлення підходить, якщо все впритик, все чотенько зробити. За це замовлення було 69 гривень. Ну і все, в принципі. Читав я коменти, там хтось написав по поводу оренди, той, яку я вчора розмусолював на відео. Він каже, що 2500, 2800 приблизна каса, яку ти должен зробити мінімум за день. Ну, в принципі, це чітко, да. І 50% від каси ти віддаєш, але 50% від каси, друзі, в принципі, 50% від каси для водія це краще, напевно, того, що якраз десь процентів 40 виходить паливо і а це треба считати, друзі. Я навіть тільки що задумався, процентів 40 від каси, наприклад, якщо каса 1000, зробимо так, щоб проще считати було, то 40% це комісія і паливо, остається 600 гривень чистими. Ну тобі ж треба віддати 50% від каси. Тобто ти віддав вже 500, а осталося в тебе 600, що тобі 100 гривень остається чи що? Бред якийсь. Коротше, то, що ти писав, я не знаю, як це порахувати. Зараз десь, якщо буду їхати в пробках, порахую в наступному включенню. Покажу, бо зараз вже клієнта треба підбирати. Сьогодні, друзі, чай пре-пре. 87 до сплати, дали 100. 116 повний тариф. Коротше, пойдет. І знаєте що? 42 хвилини першого. І з цієї адреси, а саме з вулиці Соборної, нам прийшло замовлення на Братславську. Знову. Я прошлий раз казав, що на Батоську, да? Я завтикав. Ну, не затикав, а не побачив, виходить, що не на Батоську, а на Братславську. Ну, це навіть краще, менше вертатися. Там реально мені треба за ринок центральний, а це від Батоської, ну, буквально 2 метри. Дивіться, навіть прокладає маршрут Болт через цю вуличку. Нічого собі. Напевно, що ми зараз тут приткнемося, наберемо водички, а потім вже поїдемо далі за клієнтом. Я так розумію, що клієнт у нас на зупинці трамвайній чи тролейбусній. О, так. Все, набираю водички і їду. Випустив чувачка на прозорому офісі. 50 гривень до сплати, 60 повний тариф. Все, друзі.
12.53, 3 години відпрацьовано, 8.38 можна закривати, нічого я так і по ньому не взяв за сьогоднішній день. І будемо підраховувати, що вдалося заробити суто по болту за 3 години. Зараз я це все підрахую, перекину на калькулятор, віднімемо паливо і всю цю остальну штукенцію.